Сказав, зробив. Зранку на вебсайті Кремля оприлюднюють наказ про помилування, а вже за годину адвокат Ходорковського повідомляє. Арештант покинув місце ув'язнення, однак куди поїхав і чому досі не зв'язався із родичами, не пояснює. Зафільмувати звільнення року біля колонії, де екс-олігарх пробув понад 10 років, не вдається. Так само не додає інформації і дзвінок його матері. Я вже більше говорити не можу, мені ж плохо. Говорити не о чому, розумієте, не о чому. Я нічого не знаю. Сама Марина Ходорковська лікується в Німеччині. Саме через її недугу підгнівний бізнесмен начебто й попрохав про помилування. Зрештою, стає відомо, саме до матері Ходорковський одразу й вилетів. Міграційна служба вже й паспорт йому зробила. Таку оперативність політологи пояснюють особистим клопотанням Ангели Меркель. Німецька канцлерка серед тих світових лідерів, які ще не відмовилися від візиту на Сочинську олімпіаду. Я неодноразово заявляла, що пана Ходорковського слід було звільнити, тож рада, що це нарешті сталося. Хоча з багатьох питань ми з Путіним різної думки. Слідом за Ходорковським помилувати можуть і його партнера Платона Лебедєва. За постановою про амністію на звільнення поки ще чекають і учасниці панк-гурту Пусі Райот, і кілька активістів так званої болотної справи. Анна Біднова, інформаційна програма «Сабиття».